Хочу наголосити увагу на вашій репутації. Ваша репутація – це все, що це залог вашого успіху на Upwork. Якщо у вас репутація хороша, вас будуть брати на роботу. Якщо не хороша, не будуть брати. Як ви бачите, я є top-rated. Щоб бути top-rated, треба мати оцінку Job Success 90 або більше. І також потрібно подавати заявки часто на роботу. Як ви бачите, можна просто на top-rated, хто-небудь на Upwork є top-rated, наведіть мишку і нажміть Learn More. І тут будуть всі критерії. Як ви бачите, потрібно мати Job Success 90% або більше, що я говорив. Вам потрібно мати мінімум одну роботу на протязі 90 днів. Тобто не працювати, бо ви можете взяти одного клієнта і працювати з ним дуже довгий час, а щоб вас вибрали завжди мінімум одну роботу. І також на протязі вам треба maintain rising talent на протязі 13 місяців вам треба мати 90% job success. Ваш профіль має бути на 100% заповнений, так я вам вже казав декілька разів, вам потрібно на 100% заповнити ваш профіль. Це не дуже тяжко зробити, просто додати всю інформацію, яку у вас питаються. І на протязі 12 місяців заробити $1000. І також, це щоб ви були завжди на Upwork available. Ну, це не означає, що 24 години в сутку, але відповідали на повідомлення. І також 7-8, це одним словом, те саме, що 6-7-8, це просто одним, вони розбивають, але вам потрібно бути активним на сайті. І, як ви дивитесь цей курс, я не думаю, що це буде проблема. Top-rated, як ви бачили, я перечислив, не так тяжко бути. Також, на що люди дуже сильно дивляться і чому мене наймають навіть за таку високу годинну ставку, це через те, що у мене хороші рев'ю. Як ви, не то, щоб там просто 5 зірочок, наприклад, оце я рахую, що це погане рев'ю. Це хтось мені лишив просто 5 зірочок, навіть не написав мені ніяке рев'ю. Воно може хороше, але я особисто, мені воно не подобається. Я люблю, коли мені лишають отакі такого роду рев'ю. Якщо ви прочитаєте, побачите, що про мене говорять гарно, про мій сервіс говорять гарно, про те, що я зробив. Як бачите, вони лише мені заплатили $550, що є не дуже багато. Тут, наприклад, заплатили $1500, але вони не залишили мені зовсім ніякого фідбеку. Я, для мене це поганий знак. І всі решта, як ви побачите, якщо прочитати всі відгуки, як ви бачите, $150 тільки. І просто робота, якщо ви працюєте віддано, робите все, що ви говорите, і навіть більше, то люди будуть задоволені вашою роботою і залишать вам хороший відгук. Так що я просто хотів наголосити на цьому, що хороші відгуки і хороша репутація – це дуже важливо для успіху на платформі Upwork.